Міндоходів вирішило посилити контроль за платіжними системами. Це стосується передусім операцій з використанням електронних грошей. Відтепер усі учасники платіжних систем зможуть діяти в Україні лише після відповідної реєстрації в НБУ. Нагадаю, Міндоходів днями заарештувало рахунки електронної системи WebMoney, а це гроші 2,5 мільйонів користувачів. Компанію звинувачують у відмиванні коштів і махінація з платіжними картками. І хоча цей оператор діє в Україні вже близько 10 років, тільки зараз у Нацбанку заявили, що не давали йому жодних дозволів на діяльність чи випуск електронних грошей.